Ананас виглядає як один плід, але насправді це багато ягід, що зрослися разом. Він містить фермент бромелайн, який розщеплює білки. Саме тому після ананасу може пекти язик. Ананас росте просто з землі, а не на дереві. Один кущ – один ананас за рік. Він не дозріває після збору. Купив зелений – залишиться зелений. У 18 столітті ананас вважався символом багатства. Його навіть здавали в оренду для вечірок. Хочеш ще такі факти? Став лайк і підписуйся. Попереду ще купа цікавого.